З 14 по 16 березня поблизу міста Славутич будуть проводитись навчання. У зв'язку з цим можливе бути чути вибухи. Прохання зберігати спокій – це навчання. З 9 по 11 березня у Баришівці відбувся чемпіонат Київської області з боксу серед юніорів 2007-2008 року народження, в якому взяли участь 130 спортсменів Київщини. З 5 вихованців відділення боксу КДЮ США четверо повернулись з медалями. Рибченка Даніла, Содаль Даніла, Ткаченка Даніла і Содаль Михайло. Рибченка Даніла і Ткаченка Даніла включені до складу збірної команди Київської області, яка братиме участь у чемпіонаті України з 2 по 9 квітня у місті Хмельницькому. Вітаємо з перемогою спортсменів, їх батьків та першого тренера Ігоря Глущенка. Минулими вихідними у Києві відбувся чемпіонат України з танцювального спорту. Місто Славутич представляли спортсмени зразкового колективу «Славутич Старт». Глеб Нуков та Варвара Красківська впевнено вибороли перемогу та стали чемпіонами України з танцювального спорту у своїй віковій категорії. А срібними призерами чемпіонату стали славутичани Іван Архіпов та Анастасія Внукова. Вітаємо спортсменів та їх тренерів Юлію Красківську та Дмитра Кирієнка. Бажаємо наснаги та подальших здобутків. Вітаємо Владислава Юхановця, який посів 11-те місце на Кубку України з важкої атлетики, що проходив у місті Ужгород. Владислав – колишній вихованець відділення важкої атлетики КДЮ США, перший тренер Юрій Калінський та Геннадій Зубець. Всі 6 підходів Влад виконав вдало. Ривок – 107, 112, 115, поштовх – 140, 145, 150. До звання майстра спорту України залишається лише 20 кілограмів. Вітаємо учня вокального відділення дитячої школи мистецтв Баратова Давида з перемогами. Перше місце на міжнародному конкурсі мистецтв «Made in Ukraine» у місті Київ і друге місце во всеукраїнському конкурсі «Любов – це місто Київ». Викладач Середніцька, концертмейстер Розжигаєва. Бажаємо подальших успіхів.